Принципова жінка з чоловічим характером, сталими принципами та поглядами на життя Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року в містечку Вжищеві на Київщині в родині вчителів. Ліна Костенко – жива легенда. Її твори вивчають у школах та університетах. Поезія Ліни Костенко художньо осмислює загальнолюдські вартості, примушує задуматись над тим, що залишає по собі людина. Думки про справжні цінності, про сенс у житті, духовність і бездуховність порушено в багатьох творах поетеси, зокрема у вірші «Крила». А правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.